Вітаю вас на виробництві зламостійких дверей та сейфів компанії «Моноліт». Мене звати Павло, і я вам розкажу сьогодні, як виготовляються наші бронедвері. В першу чергу ми торкнемося питання вибору дверей. Модельний ряд нашої компанії включає рішення від 4-го класу зламостійкості і 2-го класу колостійкості, це Monolith стандарт, і двері до 6-го класу зламостійкості і 3-го класу колостійкості, це двері моделі Scala. Для вибору оптимального рішення щодо зламостійкості, дизайну, нестандартних рішень, звертайтесь до нашого фахівця. Вся інформація буде в описі до відео. Щодо оздоблення, у нас нещодавно вийшла ціла серія відео, тож рекомендую подивитись. Коли всі питання узгоджені, оздоблення затверджене, починається процес виготовлення. Зазвичай він займає 3-4 тижні. Після внесення авансу до вас на об'єкт приїде наш замірник. Замірник. Спеціаліст для замірів. Залежно від матеріалу стін, він визначить необхідні встановлення зворотньої рами дверей. Зробить всі необхідні заміри, визначить сторону відкриття дверей. Одним словом, визначить все необхідне для того, щоб розпочати виготовлення дверей. Отримавши креслення, зварювальник підготує всі необхідні матеріали. Вони нарізаються, шліфуються і зварюються у полотно дверей з відповідними до моделі ребрами жорсткості. Наприклад, в моделі Monolith Muscle це буде 8 горизонтальних і 2 вертикальних ребра жорсткості з 60-мм профільної труби. Паралельно з цим виготовляється і рама дверей з антизрізами, що забезпечують вам захист від зривання дверей зі сторони петель. До речі, що стосується петель, це взагалі окрема і дуже важлива тема. Надійні та зламостійкі двері не можуть обійтись без великої металоємності, що значить і велика вага. Двері, залежно від моделі нашого виробництва, будуть від 300 кг до 1 тонни або навіть вище. Звичайні петлі з магазину такої ваги витримати не можуть, вони в принципі на це і не розраховані. Тому ми виготовляємо власні петлі. Залишається тільки підібрати правильні підшипники. І дуже добре, що ще до війни ми встигли купити партію дуже якісних підшипників, які витримують якраз до 1,5 тонни. Бо зараз вже не так просто їх знайти. Всі процеси виготовлення металоконструкції досить кропіткі і вимагають неабияких навичок. Адже при таких товщинах без належного досвіду можуть з'явитися дефекти та перекоси, що можуть сильно вплинути на зламостійкість, герметичність і зручність конструкції. Я навмисно опускаю деякі деталі, бо це відео може вже перетворитися на інструкцію. Поки ми ще не закінчили з металоконструкцією, хотів би сказати про захист замків. Це бронепластини і броненакладки. Для захисту замків від висверлювання ви можете купити в магазині 2-мм загартовані пластини. Але вони не відповідають нашій планці якості та рівню зламостійкості. Тож ми виготовляємо їх знову ж таки самі. Наші бронепластини, на відміну від стокових, 6 мм і залежно від моделі ставиться 1, 2 або 3 такі. Тобто може стояти вже до 18 мм загартованого металу. Про краш-тест наших пластин в порівнянні з іншими варіантами у нас є окреме відео. Рекомендуємо також подивитись. Окрема розмова щодо броненакладок, які захищають циліндровий замок від зривання та висверлювання. В молодших моделях дверей ми використовуємо найкращі зі стокових броненакладки Азіфаусто, що відповідають 4-му класу зламостійкості. Але вже для дверей 5-го класу зламостійкості ми виготовляємо власні броненакладки. З більш товстою шайбою, більш міцною шайбою, і загалом вони ніякі порівняння з іншими варіантами йти не можуть. Вже неодноразово у нас запитували, чи можна окремо купити бронепластини чи броненакладки нашого виробництва. Відповідь – ні. Вони продаються тільки в складі наших бронедверей. З металоконструкцією на цьому все. Далі двері переходять в цех оздоблення. Залежно від обраного матеріалу оздоблення, процеси можуть відрізнятися, але ми розберемо приклад найрозповсюдженіший. Це буде МДФ-плита з ПВХ-плівкою. Між дверима і МДФ-плитою вкладається шумоізолятор. Далі з обох сторін прикріпляється оздоблення, врізаються замки та фурнітура. Насправді це теж не так просто, як може здатися. Майстру необхідно правильно налагодити додаткові точки запирання дверей та фірмову передзапірну систему, про яку у нас окреме відео також є. Якщо двері мають собі якісь нестандартні рішення, то їх обов'язково перевіряють в спеціальному стенді. На час ремонту у двері встановлюється тимчасовий циліндр, але після його закінчення співробітник Monolith замінить його на постійний. Ця послуга вже входить в вартість дверей. Якщо все добре, то двері готують до відправки. Наше виробництво завжди відкрите для вас. Тож ви можете запросити фото або відео з будь-якого етапу виробництва ваших дверей. Або ж приїхати та впевнитись на власні очі. Якщо у вас є якісь прохання щодо монтажу дверей, наприклад, якщо дома діти, там тиха година, і шуміти не можна, то це теж, в принципі, можна узгодити без проблем. Ось і все. Двері виготовлені та встановлені. Якщо у вас залишились якісь питання щодо процесу їх виготовлення, то пишіть в коментарях.
Будемо раді відповісти. Вся контактна інформація на екрані та у дописі відео. На все добре, до побачення. Нестандартних, додаткових.